скажемо насильству ні. Українці разом з мешканцями міста вийшли на акцію протесту через смерть 25-річного українця Дмитра Нікіфоренка. Молодий українець загинув, ймовірно, через надуживання сили з боку поліцейських. Співвітчизники вимагають чесного розслідування та припинення вживання фізичної сили проти затриманих. Ми хочемо жити спокійно, ми хочемо тут будувати Польщу, ми хочемо тут будувати свої родини, а для того потрібен спокій. Одна ціль, щоб нас почули, щоб почула поліція, щоб почався діалог. Трагедія сталася 30 липня. Хлопець на підпитку після зустрічі з друзями заснув в автобусі. Водій викликав швидку. Останні – поліцію. Дмитра відвезли до Витверезника, звідки хлопець вже не повернувся. Домитися, передіватися, вийде з роботи, наберу тебе. Цілую, Люблю. Це було його останнє голосове повідомлення. Потім він мені подзвонив і сказав, що з хлопцями залишиться на барбекю, що вони його пригласили, і він залишиться, побуде там. Я кажу: «Хорошо, набереш мені». Пройшло годин дві, він мені не дзвонить. І я почала сама дзвонити. Я дзвонила, він не брав трубки, а потім я йому додзвонилася по польському времені у 21:26, підняв трубку. А він каже: «Я на зупинці», і вибило. Це була остання їх розмова. Далі дівчина телефонуватиме ще 3 дні в пошуках свого нареченого. В неділю 1 серпня пролунає дзвінок від родички хлопця. Діма помер. Коли я спитала, чого, то вона мені сказала, як і в поліції сказали, що в нього зупинилося серце. Я кажу: «Як, яке серце?» Вона почала в мене питати. В нього боліло колись раніше серце, він жалувався. Я кажу: «Ні, ніколи». Я кажу: «Яке серце? Це не може бути правдою». Я кажу: «Це якась брехня». Зі слів дівчини, Діма був спортсменом, вів здоровий спосіб життя. Тому одразу зрозуміла – в поліції брешуть. Підозрілим було й те, що їх близько тижня не пускали на опізнання тіла. У мене теж таке питання до поліції. Чого, коли в п'ятницю, він же ж в п'ятницю помер, да? Чого вони не звернулися в консульство? При ньому були документи, що він граждан України. На питання дівчини, як загинув хлопець, поліція попередньо стверджувала: Діма вів себе агресивно, тому довелось його зв'язати. Хоча, керуючись відео з камер спостереження, які були опубліковані пізніше в інтернеті, видно, хлопець поводить себе досить спокійно. Нам сказали, що вони його зв'язали. І він почав синіти, вони надавали йому першу допомогу, питали, як так можна зв'язати, якщо ніхто нічого нам не пояснював. Нам просто сказали, він був агресивним, і нам прийшлося вжити таких дій. Ніхто не міг повірити в те, що Діма є агресивний, це просто дуже різні речі, він добрий. Резонансу справа набула завдяки журналісту газети «Виборча» Яцика Харлуковича. Журналісту вдалося дістатися до відео з камер спостереження Витверезника. Говорить, Дмитра труїли сльозогінним газом, били палками та душили. Рушили ще на нього 4 поліціянтів. Він зостає повалений на землю. Ці поліціянти пробують його поновне зап'ять в те кайданки, зарівно ręce, як і ноги. Не радзон собі. До izby wytrzeźwień w tym momencie wbiega 2 kolejnych policjantów, funkcjonariusz i policjantka. I również zaczynają brać udział w tym ponownym zapinaniu Dmytra w kajdanki. Kiedy im się to udaje, zostaje przeniesiony do sali, w której umieszczani są rzeczywiście, to jest taka specjalna sala, w której umieszczane są osoby agresywne, które są przypinane do łóżka pasami. On coś wykrzykuje, płacze, pluje, widać, że cierpi. Далі камери фіксують останні 40 хвилин боротьби Дмитра за життя. Biją go pięściami, biją go pałką. Najpierw jest tą pałką dźgany w brzuch, a później jeden z funkcjonariuszy, trzymając pałkę oburącz, dociska jeden z jego barków. Drugi policjant dociska jego głowę, szyję kolanem, natomiast kolejny oburącz
chwyta Dmytra i przydusza go, trzymając do łóżka. W tym czasie jeszcze jedna osoba siedzi mu w okolicach brzucha i dwie kolejne próbują zapanować nad jego ногами. Після Дмитро вже не подавав ознак життя. Присутні намагались його реанімувати, але вже було пізно. Загалом Дмитра катували 9 осіб. Серед них поліцейські та працівники витверезника. Брала в тим удział п'ятка поліціянтів. То було 3 поліціянтів, які Дмитра затримали на пристанку. 2 поліціянтів, які до ізби вийшли в моменті, kiedy no, nastąpiła ta próba ponownego zakucia go w kajdanki i cały czas trzech pracowników izby wytrzeźwień. Z tych 9-8 osób no, najbardziej agresywne były 2. To był jeden z policjantów z charakterystyczną taką fryzurą z irokezem na głowie i jeden z pracowników izby wytrzeźwień, pielęgniarz. W ході розслідування виявилось, що 4 офіцери, які були присутні у витверезнику, не включили нагрудні камери. На даний момент їх відсторонили від виконання обов'язків. Ще 2 звільнили зі служби через підозру застосування фізичної сили. Розслідуванням займається прокуратура міста Швідниця. Обecnie jesteśmy na etapie gromadzenia materiału dowodowego i jego analizowaniu. Mogę tylko dodać, że w tej sprawie czekamy na zlecone opinie. Jest to opinia biegłych z zakresu medycyny sądowej, którzy przeprowadzili sekcję zwłok i ta opinia ma dotyczyć przyczyny zgonu 25-letniego mężczyzny. Czekamy również na opinię biegłego z zakresu technik audiowizualnych. Ta opinia ma być związana z zabezpieczonym w tej sprawie monitoringiem, a także czekamy na opinię biegłego z zakresu taktyki i techniki interwencji policji. W tej sprawie більше pytań niż відповідей. Czemu były wykluczone kamery policyjskich? Za co katowali Ukraińca? Czemu imowierni podejrzewani dosi nie zatrzymani? Та czy mogą ludzie dowierzać policji? Сподіваємось, що прокуратура швидко та об'єктивно відповість на ці питання. Редакція «Ехо-24» буде стежити за перебігом справи.